Діма, привіт, слава Україні! Героям слава! Зі мною півзахисник команди «Патріот». На жаль, сьогодні в центральному матчі туру ви поступилися команді «Сокіл» з рахунком 2-1. Скажи мені, будь ласка, чи були ви готові до такого шаленого тиску зі сторони суперника? Ну, мені здається, навпаки, команда на початку гри повністю віддала ініціативу, зайняла такі оборонні позиції на своїй половині поля. І трохи ми не звикли грати до такого футболу, де дуже маленький простір для роботи з м'ячем, дуже насичені зони були. Постійно приймаєш м'яч, на тобі вже два гравця «Сокіла», і це було дійсно дуже важко. Що сьогодні саме у вас не вийшло, скажімо так? Чого саме не вистачало для досягнення якогось результату, для реалізації моментів? Адже моменти у вас були, ви їх створювали. Я думаю, сьогодні ми програли по всім фронтам, так сказати, і психологічно, і тактично, і по майстерності програли, не змогли свої моменти реалізувати так, як зміг це суперник. Тому, я думаю, результат закономірний і... іншого результату і не мало бути. Ключові гравці сьогодні з твоєї команди, на твою думку? Сьогодні ми були всі дуже погано відіграли. Чесно, немає навіть кого відмітити. Які у вас цілі на сезон? Чи будете ви надалі продовжувати боротьбу за перше місце? Звичайно, ні кроку назад. Будемо продовжувати. Все залежить від нас. Будемо робити все, що залежить від нас в тих матчах, в яких граємо ми. Ну і сподіватися, що наші конкуренти будуть втрачати очки. Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Бажаю вашій команді надалі успіхів і вдалих ігор у чемпіонаті Києва. Дякую вам.